Тестуємо косарку. Ну, попробуйте ще раз. То вот там он назад дайте. Ви не піднесли? Більше там, менше. Ну давайте, давайте. Ну ти доводиш. О! Тато, там каміння. Камінь. Може бути, ну давайте. Залететь буде все.
Плохо вас? А? Що можете сказати, працює? Слава тобі, Господи, воно працює. Так що, косарка. КРН на 1,35 м, Сентай 220 з тягою. Але тут рвали?